Всім привіт! Вітаю, друзі, вас на каналі. Давно я не знімав відео, але сьогодні я приїхав в гості, нас запросив пасічник, нове лице в бджільництві, ну для вас нове. Звати Володя Різник. Сьогодні ми приїхали до нього на пасіку, так що в нас буде рубрика «Подорож пасіками України». Так що, кому цікаво, наша рубрика, запрошую до перегляду. Так, ну що, друзі, сьогодні ми подорожуємо по пасікам у нас. Ми на Полтавщині, Чутівський район, сам господар Вова Різник. Вова, привіт. Привіт, Різник. Різник. Да. Чи то Різник, то Різник. Ну і чого, Володимир Різник. Так що ми сьогодні у нього на пасіці, він згодився провести нам екскурсію, показати. Це в нього тут точок зовсім недавно, так, з'явився? Чи він вже давно тут? В цьому році я сюди перевіз, і тут вже і розширявся, але він поки єдиний тут точок. Ага. Ну, я так наперед, щоб було цікавіше людям знати. Ти займаєшся бджільництвом давно сам? Третій рік. Тобто ти, ну, як я і сказав там в началі, нове лице в бджільництві, так? Тобто завів пасіку, це ти купив хатинку чи це твоя? Хатинка – це по наслідству, досталося нам. Від родичів? Так, да, так. Ну, да. Тобто, можна сказати, була у вас садиба, да, і ти вирішив зайнятися бджолами, і оце сюди привіз пасіку, так? Да? Так, да, тут гарна місцина у нас. Тут. Ну, а тут, я то сам бачив, тут, друзі, у нас балки, тут кругом балки, там є ліс, Вільховий гай. Вільха, там є яри, я знаю, бо я сам з цих країв, яри, великі поля тут є, кругом пасіки, у Володі навіть є павільйон, ну ми зараз покажемо. В принципі, тут є, щоб бджілкам, да, позбирати? Так, да, весною дуже гарний розвиток. Наскільки я знаю, ти так дуже-дуже добре збираєш пилок, так? Да? Пилок хорошо. Ну, бо ти ж продаєш пилок, і мед, і пилок. Да, ну, це ми побалакаємо. Друзі, це в нас тут пасіка. Ну, ми ще поїдемо, так? До тебе додому, ну, там, де цех, де ти качаєш. Да. Покажеш нам, так? Да? Розповістиш. Цех по відкачки подивимося. Ну, це ти тут зробив стаціонар, так? Да? Оце тут. Так, да, це стаціонар. Це... Ну, в якому сенсі стаціонар? Тобто, тут дуже гарні умови для будь-якої кількості бджолосімей на весняний розвиток. А на основний медозбор, на подсолнечник, не ісключена кочовка, тому... Ну, то може стояти тут, ну, якщо десь є виїхати, виїжджати. То можемо помогти. А я оце бачив зовсім недавно, в тебе є сторінка в Інстаграмі. Так вона і називається, да? Володимир Різник. І там ти показуєш, що ти фацелю сіяв. Це теж тут же ж і сіяв фацелі? Так, тут ми фацелю сіяли, ось вона зараз бур'янцем вже поросла, ну, ага. я її буду передісковувати, в якому все. Сенсі. Тобто зараз, уже як діло буде ближче до холодів, до морозів, ми її передіскуємо, вона практично, ну, естественним образом висіється, і на весну буде вже фацелі. Ну, ти мені, раніше. Я в тебе фоточку, може, скачаю, покажу, яка там фоточка в тебе була, ти не проти? Да, да, да. В мене таке питання, бо буде цікаво багатьом. Як багато фацелій ти сіяв, і чи побачив ти ефект? Бо є люди, кажуть, що там сотка, дві. Ну, я розкажу з точки зору своєї пасіки, з точки зору те, що я бачив, коли у нас якраз провал в Зяткові, в природі. Тобто, у нас в цьому році були дощі на акації, але бджоли, до речі, бджоли під час дощу літали на акацію. Днів 5-6 тут був гарний взяток на акації. Угу. Після акації... Тут є акація, так? Да, да, да. Тобто, з тої сторони акація є, і дуже гарний підтримуючий взяток був. Тобто, не в тому плані, щоб там відкачатися чи ще щось, в плані, щоб не кормити хоча б бджіл по весні. То після акації в мене зацвіла фацелія, ми посадили, оце в мене отут, а десь плюс-мінус гектар. Потім сусід мій, пчеловод. Ти сіяв сам гектар? Я сіяв гектар, він сіяв ще 50 соток. Тобто, я скажу так, я не побачив, там, грубо говоря, дуже багато меду в рамках, але я бачив мед з фацелії. Але за оцей період 2 неділі я заощадив, ну, мішків 15 цукру на своїй пасіці. Ну, пилок то був, явно пилок був, бо я знаю, ми саме сім дуже багато пилку вони несуть. Темно-синій, дуже гарний пилок, дуже, ну... Ну, пилок вони точно носять, бо у нас ми ж самі підсіваємо, то ми знаємо, що цей. Ну, я а оце ти кажеш,
Цікаво знати, багато тут на околиці, ну, чи бджіл, чи пасічників, ну, як так? Оце у мене сусід напроти пасіка, і рядом ще невеличка пасіка є. В цьому селі, ми так? Теж, да, ми теж з ними спілкувались, вони свої огороди в наступному році теж засіють фацелі, тому що... Ну, ні, кількість на село приблизно. Кількість на село, ну, в мене, грубо говоря, оце зараз 90 плюс сусіда напроти 60, і там... Наскільки я розумію, може 20-30. Ну, 200, максимум це 300, якщо це і ти того, десь не знаєш, і того ж, нема. Я ж тобі кажу, ну... що я позиціоную це як центральний точок, на який з'їжджаємося всі, наприклад, осінню. У мене є ще ж декілька садиб, які плануються використати. Ну, ну так, для пасіки, да? А от скажи мені, оце, ось з тебе тут вулики стоять прямо під дорогою, ось ми під'їхали, машина стоїть. До речі, у Вови гарна машина для пасіки. Біля дороги немає ніяких проблем, там, щоб хтось ходив, заходив там. Ну, я дивлюсь, що собаки нема, чи все. З охороною як? Це питання безпеки. Ну, з охороною, дійсно, я вважаю, що я обзавівся гарними сусідами, нормальними відносинами. Ну, не було ніяких прецедентів, але буде ряд заходів проведено, ну, по поводу... Ну, в принципі, сусіди є, вони дивляться, так, і ну, проблем немає. Так що, так, в принципі, так. Той. Ну і розкажи тепер, що в тебе за система вуликів? По вуликах, по сім'ях. В тебе тут близько сотні сімей, ти кажеш. Да. Дивлюсь, в тебе рутівська система вся? Рутівська вся система. В мене даданів нема взагалі. В мене рут плюс 145. А таке питання. От ти 3 роки недавно, ну, тільки зазначав займатися, по суті. Ну, 3 роки. Чого ти взяв саме таку систему? Хто тобі підказав? Де ти вичитав, побачив? Ну, я розповім своє бачення. Я дуже багато... хотів довго завести пасіку. Я працював в офісі, ти знаєш, що я працював за фахом, я бухгалтер, економіст. І я хотів умовно, коли я піду на пенсію, я умовно на пенсії. Тобто я працював в Росії, на півночі Росії, бухгалтером, економістом. І довго хотів завести пасіку. І був у мене час передивитися кучу інформації. Тобто лежаки і всі оці, типа, купити 3 вулика в якогось дідуся, я пройшов це все по Ютубу без фактичного придбання і без фактичного переходу. Я бачу, що як люди починають, як вони, чим вони закінчують, мені захотілося зразу зупинитися на чомусь. Але все рівно були якісь плюс-мінус рухи зі сторони, тобто або сам рут, або рут з 145, гніздо з один корпус рут, чи 2 корпуси рут, зимуємо на одному корпусі рут, чи зимуємо на 2 корпусах рут. Тобто в оцьому полі були, скажімо так, рухи за чи проти. А те, що рут, це однозначно було прийнято рішення відразу. Добре, перебиваю тебе відразу. На чому ти зупинився на сьогоднішній день? Яка система в тебе? Це все-таки у мене кожен вулик укомплектований 2 корпусами рут плюс 145 надставок, стільки, скільки це буде необхідно. Потрібно. В основному, тобто, 3 надставки. Ну, гніздо в тебе, значить, виходить на 2 корпусах все-таки. Чи є трошечки яка... не так. А як? Так, не в двох словах, щоб дуже не затягувати? В двох словах. У мене практикується двохматочне содержання через глуху перегородку, там необхідно 2 корпуси рут. Внизу матка і вверху матка. Да. Тобто, з нижньої сім'ї робиться однорамочний отводок нагору, і на якому обльотується нова молода матка. Так. Льотки в різні сторони? Льотки в одну сторону, працює без проблем, матки обльотуються, от, грубо говоря. А немає відразу, я буду перебивати, вибачай, немає такого, що коли стоїть 2 сім'ї, що йде зліт в другу, там, що там мало бджіл, там багато бджіл? Мене процент обльоту маток влаштував більш ніж, ну... Ну, тобто тебе така система влаштувала, що зверху тебе 2 сім'ї і все. А потім ти забираєш матку чи об'єднуєш? Потім, потім що відбувається? В мене верхня матка обльотується, однорамочний отводочок, буквально одна рамка на виході, кормова і суш з водичкою. Матка обліталась, провірили контроль, засів появився, звідси... Підбираємо 2 рамочки на виході, сюди усилили, туди дали вощинку. Тут як антираєві методи, тут усилення. На момент за неділю до соняшника продається матка,
нижня. Так, так, так. Знизу саме, знизу. Тобто, через... а молода залишається. Так, так, так. І через газетку об'єднуємо сім'ю. Потім кілішуємо її під розділительну решетку на медозбор. Таким чином її трішки обмежуємо в сівбі. Ага. Що на медозбор, тобто все, що маємо, то маємо. В середньому в мене виходила кондиція 14-15 рамок різновозрастного розплоду на медозбор. Тобто два рутовських корпуса з розплодом різновозрастним. Ага. 13-15 рамок уходив на медозбор. Ставився магазин в розріз, магазин зверху, і потім уже або додавався, або... Я зрозумів, це ти десь, знову ж таки, в інтернеті, чи хтось тобі підказав про таку технологію? Таку технологію, але в Даданах практикує мій наставник, мій дядько рідний, який... Він займається бджільництвом? Він займається бджільництвом уже років з 10, теж на пенсію пішов, почав займатися. В нас займався колись його батько, мій рідний дідусь. Угу. Багато чого я в нього запозичив, багато чого цікавого, він дуже відповідальний пасічник, професіонал. Зрозуміло, дядькові передаємо вітання. Так, да, Віктор Дмитрович, вітання. Вова, питання таке, я люблю з підковирками. Дивись, бджільництво, ти пішов бджільництво, ти, ну, як, що це було, чого тебе сподвигли сюди піти? Просто, ну, до пенсії тобі ще далеко. До пенсії мені ще далеко, але я нещодавно втратив батька, оце його усадьба. Ми тут планували построїти флігель, він тут збирався жити, у нас тут були плани. Ага. І це як сказати, як наслідя. Тобто я зрозумів, що життя не таке уже і передбачуване, не таке довге, а в мене маленький син, ти знаєш, жінка, а я працював зовсім в другій країні. Так ось, я, наскільки мені відомо, я просто знаю, ну, в принципі, про тебе. Ну, от люди багато не знають. Багато кому цікаво, що людей сподвигає стати пасічниками. От, в моєму випадку я просто вчився, мені більше нема що робити, як тільки бджолами. В твоєму випадку? В моєму випадку бути разом з сім'єю, бути на природі. Все-таки я людина з села. Мені дуже подобається знаходитись на свіжому повітрі, але гуски, кури, свині – це не моє, мені цього вистачило в дитинстві. Тому в нас із господарства тільки німецька овчарка. Курт, якого звати Курт, дуже класний. Ми його покажемо, а може не покажемо, він там у нас на дома. Так, тепер по цьому, розкажи нам трошечки по вуликах, по бжолах, це буде, я думаю, цікаво. Ми стоїмо зараз серед пасіки, бжоли нас не трогають. До речі, хлопці, Володя в мене брав пакети весною, я його показував. Є відеоролик. Так, да, є ролик на каналі, можете подивитися в правому верхньому куті. В тебе все карніка тут, чи є якісь ще все там? Все карніка. Буквально дві в мене було родини бджолосім'ї Бакфаста, експериментальні з прошлого року. Угу. Дядько брав, теж ми брали матеріал, ну, виводили ефок, дивились, наблюдали. Угу. Все-таки зупинились ми на карніці, адже трошки з нею простіше, ну, вести бджільництво як промислене, як промислове. Ну ось дивись, я тебе зараз переб'ю, ну знаєш, є до нас, ну, багато, що там до блогерів, чи то якесь недовіра, там по, ну, що там багато, може, розхвалюють, там, чи платна реклама. Ось ти як, ну, нове лице в бджільництві, от своє відчуття по породам, от карніка, що ти про це думаєш? Ну, взагалі, варто воно це чи не варте? Я скажу так, я був на пасіках, де бджоли різні, ніхто не дивиться, скільки років матки, не є такі пасіки, і, на жаль, в основному вони такі і є. Ніхто не рахує, скільки років матки, чому вони рояться, ніхто не вникає в проблему. І саме основне, я на такій пасіці не працював би. Ваня, я відбирав почти 20 днів, ти бачив статистику мою, відбирав більше 20 днів мед кожен день, я працюю в шортах, я накидаю тільки на лице буквально. Я працюю отак, іноді демар я не запалюю. Мене це влаштовує, мені дуже бджола нравиться, мені бджола подобається по зимовці, мені дуже вона подобається по весняному старту, дуже. Розумієш, я не бачив, щоб з двох рамок у мене розросталась бджолосім'я до таких масштабів, ну от повноцінний медовик, розумієш? Тобто, ну, Бакфаст у мене так не стартунув, але... Бакфаст не зайшов. Можна, але Бакфаст, є цікаво те, що Бакфаст
дуже круто перед основним медозбором, буквально там днів за 10, насіює скільки бджоли, як будто би, ну, цікавий, він цікавий. Ну, це він, різні, так. Так, він довше сидить в клубі, те, що я з весни, він довше сидить в клубі, він менше корму потребляє, те, що я замітив, ну, це... в мене. Але, ну, карніка... Ну, на сьогоднішній день ти працюєш з карнікою, поки, а там видно буде. Так, скажи мені по цьому, по бджолах, які в середньому, скільки виходить у тебе по меду от на стаціонарі? Ну, ти можеш качнути. Ну, понятно, що багато факторів, погода, природа, є щось посіяно чи ні. Ну, в середньому, так, от за 3 роки твої... У мене ні разу не було меду менше, ніж 48 кілограм з бджолородини. В цьому році в мене вийшло 54 кілограми з бджолородини. Ну, це добре. Це при тому, що я брав в розрахунок пакети, які я купляв у тебе по весні. Я їх брав в розрахунок як повноцінні бджолосім'ї. А, до речі, як тобі так буде маленька чи ця пакети, відгук по пакетах? Вань, я хочу подякувати за пакети, тому що, скажучи чесно, в мене деякі сім'ї, які перезимували, були в хужій кондиції, чим твої 6-рамочники на висадку. Розумієш, в мене... Давай, я це зрозумів. Буквально 2 слова. Пакети норм. Пакет прекрасний. Це не пакет, це бджолосім'я. По злобливості, по цьому, що, прекрасно, що нормально. Прекрасно. Тройзик взагалі працює, вони мені дуже подобаються. Матки не супер, там сказати би, що крупні, там все. Вони, але вони працюють просто отменно, як пулемет. Як, ну, тобто нормально, ти задоволений. Я задоволений, Ваня. Гроші, які ти заплатив, з мене требувати не будеш? Розумієш, я економіст-бухгалтер. Я 1500 гривень заплатив за пакет. Вибач мене, я з бджолородини з такою забираю не менше 4000 гривень за сезон. Угу. Це дуже просто порахувати. 54 кілограма меду, мед я продаю в роздріб. Менше, ну, чим... В нашому, коротше, пилок носять, мед носять по злобливості, миролюбивості норм. По риливості ж за це щось було в те щось там? Вань, у мене за сезон руйнулася одна бджолосім'я, ти біля неї стоїш, кстати, ось. Тут в мене навіть написано, що от Федя, сусід, спіймав руку, я йому його подарив. Ну, дивись, ну, вона руйнуться може по різним причинам. Від того, дуже що... піджати гніздо. Трошки піджати було? Чи... Дуже піджати. Дуже піджати. В мене через кожні 6 днів низ доставалося, підсилювалися верхні отводки, так, як я тобі казав, де верхня матка. А там, де вже не було куди, я підсилював усі отводки, я підсилював воспіталки. Тобто, ну, там було ряд заходів, які були спрямовані на вирівнювання і на запуск пасіки до медозбору, а деякі... Походимо заодно по пасіці. Так, це ми зрозуміли. Вулика у нас були. Я, до речі, замітив, у тебе одні ваги є і отам он другі ваги, так? Так, так. Ти не довіряєш одним? Це, щоб ти більш-менш... Розумієш, я людина, яка пов'язана все життя з цифрами і... ну так, тому... так, все, я зрозумів, я точно. Хочу... Тепер скажи мені, будь ласка, по цьому, до якої стадії ти хочеш в бджільництві дойти? Є якісь амбіції? Чи тобі вистачає? От просто мені, я знаю, що ти продаєш свою продукцію майже все в роздріб. Тебе оптом нічого не йде. Це, ну, мед і пилок. Це наскільки мені відомо. До речі, ми, друзі, покажемо вам, будемо Вови вдома, покажемо, як він там що. Ну, щось покажемо. То Вова це так, я вам розкажу. Він продає практично всю продукцію в роздріб. Оптом. Оптом не продає? Оптом не продавав ні одного разу. Ні разу за ці 3 роки. Все вдається. Тому можна, ну, це до чого я веду, що можна працювати і продавати, працювати не на опт, а на роздріб, і доволі, ну, непогано себе відчувати в цьому плані. І, можливо, і правильно, краще тримати, може, там, 100 сімей, так, ну, продавати в роздріб, чим тримати 500 і продавати оптом. Ну, це кожен сам вибирає свій шлях. Коротше, забалакався такого, що вже й забув, що хотів спитати. Ну, добре, давай по часті пройдемося. Ми узнали, що в тебе тут карніка. О, до речі, є апікси, фірма Апікс вулики, 6-рамкові також. Вулики в тебе 10-рамкові. Вулики без, я див... без фальців. Це у тебе ці. Фірма яких? Ековулик. Ековулик. Всі вулики, так, в тебе ековулики? Ну, я брав відразу. Ти всі вулики купляв, нічого не робив. Нічого, ну, не робив. Куплені все вулики. Купляв. Все купляв. Ековулик з 25-ки.
безфальцеві. Так. Ти їх не варив, просто пофарбував і все. Я їх єдине, що коли скручував, я проклеюю стики, а так просто скрутив. Угу. Ось, друзі, покажу вам отак. Ти задоволений ековуликом цими вуликами, корпусами? Чи є якісь нюанси? Мені подобаються. Мені вони подобаються, вони легкі, вони практичні. Тобто по вуликах нормально. По піддонах, не вважаєш ти це за низько чи за високо? Ну, це твоя думка. Це я дивлюсь просто те на піддонах. Мені здається, що цього достатньо. Ну, спині, спина нормальна? Вань, я тобі... Чи ти туди дуже в нижній не лізеш? Я тобі відкрию секрет, я біля вулика ставлю стулочку, я сідаю біля вулика, отак. Так. І в гніздечку я сидячи... Працюєш сидячи. Ну це багато хто так робить, спина сіліша. Тому в мене от вони всі, що я збоку, листаю всі рамки збоку і сидячи обслуговую всі джонси. Так, питання, поки ми в осінь. В зиму закормлюєш цукром чи залишаєш мед? Я гніздо не качаю, але крім цього я закормлюю від 3 до 6 кілограм, в залежності під запис беру кожну сім'ю. Ага. От зараз, грубо говоря, от якраз у мене з понеділка запланована робота. Я проходжу всі бджолосім'ї і під карандаш беру кому скільки треба приблизно. Так, я понял. Тобто, можеш дати. В круг я даю всім по 3 кілограми, а потім в кого ще буде мало, ще раз по 3 кілограми. Угу. Так, це ми зрозуміли. У полоски якісь уже ставив там від клища? Полоски поставив відразу після викачки, відразу. В цьому році... Якщо не секрет, що ставив? Що ставив? Значить, флуактів я ставив весною. Ти її весною і восени ставиш? Так, обов'язково. І осінню я поставив... Зараз я тобі скажу. Ну добре, як згадаєш. Польські, скажи ти мені. Польські? Я не знаю, які польські. Чесно, я не знаю. Так швидко не скажу тобі. Ну я тобі скажу, ми будемо... Ну як згадаєш, скажеш. Я ото павільйон тебе такий цікавий. Да. Що це за павільйон? Це ти павільйон десь придбав це чи це? Повний аналог Беріндєя. В Росії є чоловік, який займається. Але це робили в Вінниці, мені під замовлення. А, це ти замовляв? Так, да. Є такий чоловік, як Володимир Пилипак, теж передаю йому привіт. Він робив під замовлення мені цей павільйон. Він, мабуть, думає, що він уже років 4 як працює, але я його ще не запустив, тому що... Він не заселений, так? Ще не заселений, так. Він ну, плануєш заселяти? Повноцінних бджолосіней. 48. Якщо там тримати, наприклад, відводки, то можна 72. Ага. Ну, плануєш заселяти? Обов'язково, в наступному році. Так, тебе все загороджено. З усіх сторін загороджено. Так, так. Можу розказати, як я використовую шестирамочники. Розкажи. Я коли ось у нас вони стоять. Працюю з вихователями-виховательницями, я їх, коли забираю останню прививку, я забираю маточники, я розбиваю виховательки на... отут, до речі, зараз і ошка, яку я придбав на наступний рік на матеріал. Будеш виводити маток? Карніка. Так, я вивожу собі і трішечки там лишнього продаю своїм хлопцям, знайомим бджолярам. В общем, дуже класно. На дві сторони я заселяю, вивожу на дядька до свого наточок, і там обльотуються в мене маточки. Тобто в мене, виходить, в кожному вуличку дві матки обльотуються на стандартну мою рамку, дуже зручно. Приїжджаю тоді сюди, обльотані маточки, ось, будь ласка, оце все повністю, оце все відводки з цих обльотаних маточок. Оце вони вже деякі по два магазини меду в цьому році поприносили. Тобто в мене було, я до чого веду, твої матки працювали добре, я оттудова, як антироєві методи, забирав дуже багато рамок з розплодом запечатаним, я усилював ці обльотнички, і в мене повноцінні сім'ї будуть іти в зиму. Зрозуміло. В зиму на одному корпусі, на двох, як в зиму? В зиму йде бджолосім'я на одному корпусі. Все в одному корпусі? В одному корпусі, але знизу, от зараз дивися, бачиш, от стоїть зараз на осушці через пленку, стоять рамочки на осушці. Так, бачиш? Так. От. І ці рамочки, це відкачені рамочки, це відкачені, так? Відкачені. Ці рамочки будуть переноситися на перший ярус, а на другому ярусі будуть зимувати під теплою кришою. Я зрозумів, поміняєш їх, тобто так. І все, на одному корпусі зимують. Збираєш пилок апісами? Апісами собираю, є у мене ще криші. А сушиш чим? Сушу обичною оцією роторною кругла сушарочкою. Вдома будемо, якщо не забудемо, покажемо.
Так, що ми ще тут можемо показати? Таке, чи щось спитати у тебе? Таке, що я не спитав. Я тебе перебив. Скільки сімей тут ще буде? Чи не буде? Чи це вже все? Стоїть все? Чи... Так, по планам. Те, що ти задав питання, так, по так. Планам. Значить, плани міняються. Плани як завжди, так. Апетити міняються у всіх людей. Меду в роздріб я можу продавати більше, це я скажу точно. Ти це вже відчув? Я це відчув в цьому році. В минулому році я продав більше 3 тонн меду в розницю. В цьому році я планую продати більше 5 тонн меду в розницю. Хорошо, питання. Я так перебую тебе. Скільки в цьому році роздрібна ціна в тебе була? Значить, півлітрова баночка 700 грам меду 80 гривень, літрова банка це 1400 грам меду 150 гривень, і трьохлітрова це 4 кілограма 200 грам 4200. Це ти за який мед кажеш? Це у мене різнотрав? Майже весь мед пішов як різнотрав'я. Чому? Так, так. У мене тут дуже зіграла роль балка. Якщо чистий сонях, то ну трішки дешевше. Я зрозумів. Так, по цінам ми зрозуміли. Коротше, і знову я тебе перебив. По розвитку, що я планую? Я планую медову пасіку збільшити десь, скажімо, 160-170 бджолосімей, то ще десь в два рази мені треба збільшити пасіку. Я кожного року збільшую пасіку в два рази. Так. В цьому році я вийшов 40 сімей з зимовки, піду 90, грубо говоря. В наступному році я маю наміри десь 160 сімей. Ти сам будеш працювати, чи в тебе є помічники? Я працюю сам. Мені помічник, може бути, понадобиться в наступному році на відкачку меду, як, це як, саме таке. Як грушик. Угу. А так... Я зрозумів. Що це в тебе означає синя? Ой, синя це мітка? Колись, кстати, хочу передати ще вітання Мар'ян Луців. Я брав у нього в минулому році пакети. Зі Львова. З Перемишлян чи з Львова? Десь звідкись. Пересилав зі Львова. Брав я в нього пакети, судя по маткам, це були пєшець, теж карніка. Матки дуже гарні були, сім'ї були теж дуже гарні. І він мені відправляв 10 бджолопакетів, один він мені поставив ще в подарунок, тому що там сроки, погода була. Ну так, так. І дві маточки було, а це були якраз зелені матки, і так. Дві були сині. І я ж йому дзвоню, кажу, що це таке, чого вони сині, так як буває, так, знаєш, не зрозуміло. Він каже, та то просто, що метка не була, і він, новим маркером поновив. І тож я собі помітив, колись це практично перші мої бджоли були, що там же ж синя. Щоб я не попутав, що це синя, але мається на увазі, що зелене. Так, це понятно. Булика, дно, сітка. Сітка на повністю на все дно. Сітка на все дно, закриваєш її на зиму чи ні? Не закриваю. Ні зимою, ні весною. От навіть ековулик продають із задвижками, так. Я задвижками не користуюсь. Не береш. Вулики сам обшивав металом чи вони продаються з металом? Оце, кстати, передаю ще привіт. Оце Криші Льоші з Кігічовки. Скажи, як фамілія? Golden Honey канал. Так, я то розумію. Льоха, привіт. Льошка. Це твої Криші. Деякі корпуса його, він зараз вгадає, це все його корпуса, це він робив. А, це ти в Льоші купляв. Але вони стандартні, тому ековулик буквально все пляше, тому що воно так, все стандартне. Так, так, я зрозумів. Так. Це Криші. А номерки ось, я дивлюсь, тебе якісь модні. Номерки це я покупав в... Це ти вже сам маркером пишеш? Так, просто маркером. І все. Тобто, так. Якщо треба, можна навіть перепере. Так, можна, стирається. До речі, ти питав за полоски, ось у мене, дивись, бачиш, неопайно валяється флуактів. Ага, це польський, так? Флуактів, польський, так. Флуактів, це я користувався, але ставив по 3, декому і по 4 полосочки. Угу. От воно і рекомендую. От водок 1-2, а для бджолиних 2-4. Як ти вважаєш, не густо стоять бджоли, на твою думку? Вони в шахматному порядку стоять. Немає проблем з цим, що там, злітають чи ще щось, там в один. Ні, не було. Ні сльота, нічого так. Такого не було. І сливки в тебе ось треба скуштувати, напевно. Ще зеленкуваті. Прикольно. Класно. Дякую, що запросив. Що ми тут ще щось покажемо? Павільйон можемо показати. Павільйон? Да. Пішли трошки покажемо, щоб людям не затягувати. Бо я ж хочу ще зняти для наших глядачів, чим ти качаєш мед. Тому, щоб не затягувати відео, так, ось де Марс стоїть.
Їх штук 300 їх тут попасять. Так. Так, як у тебе попасять ці 100 місок, 14 штук лежить. Ну так, 100 місок, щоб на кожному. Хатину використовуєш як склад чи так, до речі, можеш швидко бігненько показати. Ну, як давай. Всі... А що це ти виставив ящики? Це, насушки. Це в ящичках цих я перевозив рамки, щоб зручніше. Так. Навіть хачу. О, ти цей, як його кажуть на них, охотник. Хантер, ти хантер? Є рушниці у мене. А то у тебе ці турецьке дно бачу, так? Є, так, але я щось не наважився і в цьому році. Ага, так. Я люблю такі. Я ж ниш. У мене ж підпольне є нишпорка. Ти знаєш, що мене не можна запускати? Ага. Отут в нас і зберігаються корпуси. Оце до павільйончика. Це в павільйоні касетки, да, сйомні касети. Касети. Так, що в нас тут? Корпуси. Корпуси. Ось, застальні. Ось. Ти мед тут не качаєш? Все возиш? Ні, все вивожу туди, додому. Ось нікот, нікотом, ось мої прививочки, ось мої бігуді, все. Те, що... використовується. Тут п'ється чай, кава. П'ється чай, кава. Повісні, коли трошки. Я пішов далі. Мене. Тут решітки, це ти Дніпропетровськими полі. Пчолкіндом, так? Є нікот і є такі. І такі, такі. І це утеплювач тебе войлочний. Ні, це не войлочний, чи як він називається? Войлочний. Войлочний. Ти такі подушечки, да, використовуєш? Я подушечок не використовую. Ця подушка використовується в одному єдиному разі. Коли я ставлю піддони для закормки сиропом, я їх прикриваю зверху, тому що вони ставляться в 145-й корпус зверху на рамки. Ага. Просто прикриваю, щоб він зберігав тепло, той сироп. Який. Так, я зрозумів. Так, друзі, у нас тут турецькі є ще, я бачу. Це в тебе що це? Це обв'язочка в Льоші, коли в Велике я покупав. Це обв'язка, коли весною пакети ставиш, а в нього там нахлобучки не вистачає в кришках, щоб пакети можна було закладати. Льоша Борець. Так, да, Борець. Так, корпуси. І тут тебе по кругу можна ходити. Да, і так. Тут теж корпуси. Це ти тут, в принципі, перепочинок тут, да? І ну, зберігання. Я думав, що да, може бути перепочинок, але якось до цього не доводилось ні разу. Краще вже допрацювати та поїхати додому. Так, ну пішли тоді на цей сходи. На павільйончик. І поїдемо додому, так? Так. Все, так. Друзі, пішли. Так, ну це може поближче до павільйончика. І скільки ти віддав за таке замовлення, за такий павільйончик? Куплявся він років... Ні, ну я розумію, що давно, назад, що ціни другі були. Віддавався, віддавались за нього, по-моєму, 3800 до 4000 доларів, з доставкою більше, як 4000 доларів. З доставкою, тобі доставляли вони, так? Ну. Доставка, я сам займався доставкою, там площадка повинна бути з верхньою загрузкою, адже він сам себе піднімає так, отакими гідравлічними домкратами такими. Вони в комплекті йшли? Так, вони мені укомплектували, тобто ми піднімаємо одну вісь, перехватуємося шпильками так, другу так. Вісь і площадочкою заїжджаємо під нього і перевозимо його. А чим його можна перевезти такий? Любою площадочкою. П'ятитонник, восьмитонник, але щоб розбиралась, щоб була площадка. Так, я розумію, щоб можна було ж заїхати під нього. Так, під нього. В шасі. Так, взагалі я під нього планую купити тракторний прицеп і поставити його, щоб він на ньому і жив. Ага. Так, тут, звісно... Прикольно, це що? Це годівниці чи що це? Годівницями, так. Це іменно такі годівниці. Так. Сюди наливається сироп, да. Так? Да. І як вони його забирають? А як забирають, я тобі скажу. Тут двійні кришки, бачиш? І там внутрі є, тобто, про принципу сифона. Ну він же ж може зняти його. Можна. А давай знімемо, мені просто цікаво, я нікого не бачив таке. Дивися, тут двійна кришечка. Ось бджілка заходить сюди. Так. Тут ось. Такий матеріал, не знаю, щось таке як Пластик, ПВХ-пластик. Похожий на такий, як перегородка у так. Дениса Фадєєва. Ну, щось саме. Таке. І воно таке шершаве. Тобто, по принципу сифона. Тобто, сюди заливається, але ж рівень в сиропу буде триматися, ти зрозумів, так? Так. Тобто, і вони звідси безпечно заходять і вибирають. І ти бачиш і рівень, так. І як, що, до чого. Ну, я зрозумів. Для закорми. Всі... отвори для цього є, всі кріпежі є. А це якийсь цього. Матеріал такий? Це типа як ПЕТ-пленка, як пластикові бутилки. Так, як бутилки. ПЕТ-пленка. А ми можемо, це воно відчиняється? Я можу стоячок якийсь відкрити. А давай відкриємо. Якщо відверто, дуже багато тут сімей.
виходить. А їх буде зручно дивитися? Так, да, он, бачиш, у мене вже там оси поселились. Ну нічого, хай поживуть трошки. Трохи поживуть. Поки, так. Да. Оце ти, коли ти будеш дивитися бджіл, ти, виходить, тут працюєш касетами. Так, касетами, а, я, до речі, тобто зараз витягнув касету. Вікно, тобі покажу, що це вікно, столик, два в одному, і тут плівочка, тут така сеточка, як пчелоудалітель. Да, вона, ну, бджолки сідають працює, і виходять. Так, щоб виходили бджоли. От, і є, вон стоять біля столика, можеш подивитися ці потолочинки. А рамками були укомплектовані? Рамки я покупав віддельно, тобто там ще було десь почти на $1000 рамок, тут 1720 рамок. Я їх оце використав за 2 роки свого пасічникування. Прикольно. В залежності від того, яку ти сім'ю обслуговуєш, ага, воно так прям ти можеш відчиняти, де тобі зручно. Так, да, можеш одне віконечко, можеш два. Так, і ти наблюдаєш за бджолородинами. Ага, ну давай піднімеш все-таки, бо я так, отак ти підняв, і отак да. Витягуєш от касети, всю ленту, так. І там бджоли з рамками. Касети, да. Ти отак можеш тут подивитися внизу, так? Да? Так, да, тобто я достав, ось на столочку поставив, і знову на місце. І чим зручно, тим, що ти можеш зимувати, тобто, наприклад, ти залишив 2 сім'ї в стояку. Тобто ти в нижній ярус можеш підняти, щоб, ну, більше простір був під потолочинкою. В потолочинки, от може, кому цікаво буде, в Берінді я можете подивитися, в потолочинки можна зробити отверстие, баночку з канді поставив, наприклад, при зимовці, вони заходять туди, вибирають. Канді, можна так, можна по-друге. Тобто його можна використовувати як під бджолопакети, наприклад, чи під відводки. Тут можна 3 в стояку їх розмістити. А тут рамка ж рутівська також? Рутівська, все під рутівську рамку повністю у мене. Так, ну з цим зрозуміло. Треба буде подивитися, коли ти бджоли. Коли він буде в роботі, да. Ми запросимо. Мені кажеться, щось мені кажеться, тяжкувато з ним працювати. Ну це чисто мені і за те, що може, що так вже бджоли. Просто не з руки, не, скажімо так, ми не так часто це бачимо. Мені здається, що теж... Хоча Берендей, якщо подивитися в Ютубі, вони дуже так хорошо працюють з ними. Вони успішно працюють, у них є технологія. До речі, у них є навіть такі розпечатки, технологія від весни до осені, як вони содержать там пчол. Так. Вони содержать там пчол з урахуванням продавання пчолопакета. Тобто, наприклад, в одному стояку продається один бджолопакет, об'єднується на майський медовик сім'я на одну матку, потім виводиться друга матка, опять 2 сім'ї ну, пускається там в зиму. Технології. Там різні технології можна використовувати на самом ділі. Так, ну все зрозуміло, це ми побачили. Ось з вікна покажу вам, друзі, тут поля. Зараз там сьогодні, ну не сьогодні, а в цьому році кукуруза. Дуже багато полів тут. Для бджіл тут класно, в принципі. Так, ну все, Вов, тут ми подивились. Поїхали, подивимося на медогонку твою. На цех, на медогонку. Ну, що, не знаю, що побачимо, та й познімаємо. Так, друзі, ворота зачиняються, приїхали ми до Вови додому. Це ж дома? Дом? Дом, да. Це ти тут живеш, і тут у тебе тут все, машини стоять. До речі, оце машина, ти тягаєш що-небудь неї в тебе? Ну, прицеп, я знаю, ти приїжджав до мене за пакетами ними. Тобто, це машина супер для пасіки. Це робоча, це та, яка безпосередньо кожен день на пасіку, з пасіки. Мед возе, тягає. Мед, бджіл, все. Так, ну там десь моя стоїть. Коротше, ми приїхали до Вови додому, це Вова показує. Я тут ось медову дорожку тільки ось вимивав. Ага. Це отут у нас цех по відкачці меду. Це ізначально будувалось як цех, чи це щось було, ну, як правило? Просто я побудував підсобні приміщення. Я просто дивлюсь, що воно нове, новострой. Тут був старий сарайчик, який ми розваляли, построїли новенький, адже, як не крути, в вчасному секторі потрібні якісь підсобні приміщення. Ага, і ти зробив під цех. Так, я відразу побачив, підгодовуєш кормушками... Як і в нас, у мене це лотки з-під розсади. Ти задоволений ними? Так. Дешево і сердито, так? Так, дешево, сердито, гарно вибирають. І от те, що ти в мене питав, оце войлочні якраз ті штучки, ото я зверху його прикриваю, і вони прекрасно залазять, вибирають. Так, це в тебе вулики, ековулик. Оце вони такі йдуть, так? В таких упаковках. Так.
Ну, ти задоволений, нормально. Прекрасно, вони легенькі, гарні. Ось зібрані, можеш. А, ось зібрані, ну покажи. Так, тебе тут гайдалочка така цікава. Столик. Оце вже це ти збирав. Вони це в розібраному при. Так, я збирав взимку. Це те, що я вже. Це сосна чи щось не помню. Сосна, так. Сосна, нові. Гарні, легенькі. В шип збираються, шурупчиками. Шип збирається. І клей ще. Так, я проклею клей бері там. Ручечки. Так, це в тебе повністю і магазини, і корпуса ж такі. А тут у тебе пічечка, чи то зовсім то не для пасіки. Пічечка, мангал гарний. Пічечка під пловчик. Ага, плов. Так, ну веди. О, друзі, оце про те, що ми з вами балакали. Вова займається роздрібною торгівлею, фасує по відеречках. Відеречка є різні, я дивлюся. Оце в нас на скільки тут? На 3 літри. Це 3 літри. Ось отакі, кому цікаво. Різнотрав'я написано. Вага, ти вагу пишеш через, ну, через ваги? Ну, це все заливається через ваги? Через ваги. От дивися. Зараз я покажу тут поближче. Тут є телефони Мед Полтавщини. Тому, хто хоче замовити собі або не собі, або друзям, можете телефонувати. Ось я вам покажу вже, поки знімаю. Інстаграм, Фейсбук і телефони. Мед Полтавщини. Так, оце ви розливаєте по відерцях, оце літрові. Це літрові. А де береш тару? Тару я закупляю на производствах. Є декілька. Є Київпласт, я з ними працював. Зараз вони по ціні трішки дорожче. Я в Ірпені заказував тару. Ну не крихкі, ні? Нормальні. Нормальні, нормальні. Так. І оце ми оце все фасуємо. Тут півлітрові, ну, то літрові. Оце ти вже пофасував, це десь на відправку, чи на відправку. По магазинам, чи як. От, можеш, якщо не секрет, поділитися, що це, от тебе я дивлюсь на піддум. Цей мед весь продається в Києві в локальній мережі магазинів мого товариша, друга, який теж... Тобто знайомі... Ну, це не там якісь там тебе точки є свої, це... Це не мої точки, це мережа магазинів мого товариша. Ну, це тип, все на Київ, це на Київ, так? Це все на Київ. Ні, продається ще в мене частина через Інстаграм, продається просто по моїм знайомим. Але левова частина всього меду, це те, що пофасоване, це вже під мого партнера пофасоване на Київ. Ага, і оце вони так їдуть, тут по два чи по одному відеречку? Літрові по два в ряд, ага. Півлітрові, ну вони так, ну, а ось, почти, можна подивитися, ось так. Отак вони стоять. Получать 2, 4, 6, 6 відеречок. Так, ну ми полазимо в тебе тут. Оце в тебе тут ти під цех облаштував, і оце тут відкачуєш. Так. Стіл в тебе, це Меліса, так? Забрус. А що це в тебе така новинка? О, це я хотів, щоб він під своїм весом повитікав із забруса, але він щось в мене трохи порвався, але він вже відсіжений. А, тобто це вже був? Так, це тому... медогонка Андрюхи Баскевичу, привіт. Так, медогонкою дуже довольні, ми на 36 Андрюха Баскевич, тобі вітання. Ти його замовляв у Баскевича медогонку. Так, Андрюха, дякую тобі велике. Так. Скидочка гарна, Андрій гарний чоловік, дуже допомагає. Ну, тобто все добре, не було ніяких проблем. Ми не встигали за Ліною розпечатувати рамки. Так, за це радіалка? Це радіалка. Це Меліса, друзі, Меліса 93? Так, на 36 рамок. На 36 рамок, радіальна медогонка. Все добре, з пультом. Відкачує добре, нержавійка, стіл також Меліса. Так, а що це у вас? Вентилятор. Ага, ось тебе є ножик, я дивлюсь. Паровий Стас, паровий. Стаса, то паровий ніж Стаса. Стас робить, Стасу також вітання, він побачить. Ти з ним не працював чи працював? В цьому році не працював, дуже, сказати, таких роздутих рамок. Ага, так, відра в тебе пластикові. Для від... Це все ще не дофасоване. Бочки це тебе воз. Це з медом бочки, так ти? По бочках також. Це по бочках на опт? Чи все-таки? Ні, це те, що ми не встигли розфасувати. Це те, що все буде розфасовуватися. Тобто ви відкачуєте в бочки і розфасовуєте по відеречках? Ми відкачували і зразу розфасовували, а потім уже в кінці, коли сили покидали, ми вже працювали на бочки, а зараз потихеньку вже з дружиною розфасовуємо. А це ти медовуху робиш чи що? А то ми робимо і вино, і медовуху. А, коротше, ви все... Так, а чим ви розпечатували тоді? Вони, я дивлюсь, в столі ось джеро, чи що це? Є ніж джеро, є вилка звичайна. А це джеро на настоящий? Настоящий.
І як ти в роботі? Гострий, хороший ніж. Мені, я б рекомендував би людям брати той, що трошки коротший. Це довгий. Це, напевно, так краще під Даданівську рамку. А Рут 145, він дуже гострий, дуже за великий, типу, да? Але я з самого початку не користувався ножем. От вилка чись так спалася. О, це так, культиватор. А це культиватор. Мені дуже сподобався. Ми з дружиною дуже класно ними швидко розпечатували. І я навіть... не захотів достатньо. А у вас же ж підмет 145 чи 230 підмет є? І 230 також є. Так. І оце культиватор вам дуже клас, сподобалось. Клас. Дуже довольні. Ми зразу, як тільки почали відкачувати, я думав паровий ставить, потім заказали другий, і ми просто 4 тони метка свого шмальнули з великим задоволенням. А оце з забрусом, що ти будеш далі робити? Забрус буде перемиватися ще, тому що ну, меду в ньому ще досить багато. Буде перемиватися і потім ця медова сита буде використовуватися бджолкам. Бджолкам. Ага, це в тебе цей. Це парогенератор під той ніж Стаса. Це він що в комплекті чи це ти купляв окремо? Ні, це я окремо купляв. Календар виводоматок тут так. Висить. Ага, так, ну в принципі все. А це ти застелив плівкою, щоб... Застелив плівкою, адже надіюсь, що в наступному році ти приїдеш до мене в гості, тут все буде вже в плиточці, гарно. Тобто ти хочеш зробити, щоб це був цех? Цех. Я хочу саме для мене. Ще тут вихід, і на всю ширину даного приміщення я хочу ще холодний склад зробити там. Ага, а оце ось вихід, чи що а це? А це вихід в мою майстерню, ну він зараз заставлений медом, в мене там майстерня. А ми підемо туди чи ні? Можемо сходити, там позаглядати? Дуже неприбрано, але можемо сходити. Ну зато як є, я ж не шпорка, хочу подивитися, що в тебе, чим ти працюєш. Ага, це майстерня. Тут ти збиваєш компресор. А, тут в мене все. Так, тут вулики. Все захламлено, це зимою тут наводиться. А ти з деревом працюєш? Ось те станочок, я дивлюсь, якийсь є. У мене є фрезерний станок, в мене є, он дивися, далі рейсмус. Фрезерний це джет, да? Тебе джет. Джет столик, а сам фрезер бошовський. Кріпиться фрезер, це так, столик. Циркулярка там он є, бачиш, теж джетовська. Он стружковий смоктувач. Не помню, ага. Якої фірми. І у тебе є тут мені, рейсмус. Мене... Так тебе є. Тут станки всі є. Дивися, яка в мене приспособа дуже класна є. До речі, хочу сказати, багато в кого виникали питання, чи можна натягувати 145-ту. Я натягнув в цьому році 1700 рамок. Ну от степлером, так? Так, да. І ось дивися, проволочка. Ага. Знаєш, кого, так, як так. Вони називаються? Тетра. Скажи. Тетра. Зави проволока тетра дуже класна. Вона дуже міцна. Це нормальна проволока, тим більше, що відносно недорога. Отлична проволока. Коротше, степлером натягуєш рамочки. Степлером, топиш та... віск звичайною. Звичайною паралюску топиш. Нержавійка, так? Нержавійка. Так. Вулики в тебе є чим робити, в принципі. Рамочки. Бджіл не здуваєш, там нічого, воздуходувка там. Є в мене воздуходувка. Ну ти працюєш нею чи ні? Чи щіточкою? Не працював. В цьому році якось так щось все швидко-швидко не підготовився. Але все є. Ну, до всього потрібно якось, я не знаю, якось. Це що в тебе? Вчасно. Це днища цього ековуду. О, давай можемо так положити, я подивлюся. Можемо, звісно. Отак, отак. Опа. Так, оце вони сіточка, сітка з цієї сторони. Угу. А з другого, це ж прилюточка. А воно, виходить, невисоке дно. Ні, зовсім, так, зовсім. Я але язики вже ж не настаю. Так, так. А знизу ось задвижечка. А, ну тут можна закривати. Задвижечка. Закривашка. А я ж тобі сказав, задвижки є, але я навіть по весні ними не користуюсь. Коротше, я зрозумів, ти повністю по вуликах у них тариться. Так. Ага. Так, а рамки де береш? В них. Також в них? Нормальні рамки? Рамки прекрасні. Те, що навіть вони називають другим сортом, мене більше, ніж влаштовує. Так. Ось синіва, ось дивись, пожалуйста. Так тут синіва, що вона на швидкість кажуть, не впливає. До речі, це краска просто з вулика. Ага. А взагалі ось це їхня рамка, дуже подивлюсь. Класна. З розділювачем, з прорізю під вощину. Прекрасна рамка, абсолютно важлива. Збиваєш рамки степлером, скобою. Так. Зрозумів. А ось тебе, я дивлюсь, тут 15 мм начебто, ось тонше є. Ось то раніше рамки. Ось тоніше. Як по мені, тоніше ж трошки більше площі буде підмет, до прикладу, чи ні? Це може, мені кажеться, що... Ну мені більше такі подобаються, тоненькі. Тоненькі? Угу. Ну може.
А вощиною ти користуєшся оцією? Ой, є, чи ні? Різна. Чи різна? Є різна. Я вощина. В цьому році. До речі, вощина Дергача класна, нормальна вощина. Хороша, хороша. Я в них, знаєш, яку беру? Під трута, під відматок, я труту в них беру у Дергачах. О, навіть трошечки залишилось. То собі. Також їхня, так? Тоже їхня, так. Ти в них купляєш чи міняєш навіс, чи як? Міняв навіс мій дядько в цьому році, а я в нього її викупив, тому що йому скільки не треба було, а мені треба, тому що я розширююся, він зараз... Я зрозумів. Ну, я користуюся дубовиками, це я так прорекламую. Ти не проти, що я прорекламую дубовики? Абсолютно не проти. Мені їхня вощина подобається, в мене була вощина. Я хотів через локдауни, через ці всі карантини, не було бджолярського круга в Харкові. Я хотів виїхати і поміняти на дубовики. Ні, в них дійсно гарно. Мені... Це я тобі кажу, як є, без реклами. Хоч я їх і рекламую, але вощина в них непогана. Гарна вощина, гарна. Так, ну, в принципі, все ми подивились, так? Чим ти мед качаєш? Будеш щось купляти для в цеха таке грандіозне чи ні? Ну, нема таких планів. Ну, просто як коли я їздю по пасіках, люди там станки купляють. Ні, ще там один стіл по розпечатки хочу. Хочу собі зробити гарні тележки для корпуса, коли відбираю з медом до машини, просто от по усадьбі до машини. Підвозить. По великому рахунку практично все, що мені на даний момент необхідно. Медогонка гарна. Може, буду розглядати покупку, є розпечатка, знаєш, от автоматична розпечатка, такими лопастями, такими... Щоточно, типа станок пуфлера. Ну, щось типа такого. От може я буду розглядати до покупки, тому що при наявності... Ну, там такої... два вали крутяться і знімає крош. Так, і знімає, так. Так, я зрозумів. От може бути, при наявності такої крутої медогонки... Треба думати щось про розпечатку. Угу. Зрозуміло. А це ж велике, я дивлюсь, корпуса Льоші Борця. Це Льош. Оце він робив. От водоемульсіонка. Це Льоша ж проварює їх, а потім водоемульсіонка краса. Я перше время в нього купляв велике. А потім в нього... А чому ти перестав в нього? Може мені в ньому заказувати? Закажи. Я просто до нього звернувся, і він вже просто, ну, там об'єм треба був великий, а він, я так зрозумів, і собі ж робить, а лишнє продає. Ага, все, я зрозумів. Так, ну все, зрозуміло, ми все побачили в тебе. Для першого разу досить, напевно. Да, будемо. Можливо, потім ще приїдемо. Друзі, з вами був Володимир Резнік, Вова. Я називаю його Володя, мені так приємніше. Вовчик, о, він для вас, для нас показав свою екскурсію по пасіці, по своїй господарству своєму, показав вулики. Так що, Вова, ми тобі дякуємо. Мед ми зрозуміли. Ти ж оце так фасуєш мед, фасуєш пилок точно так же, так? Да, пилочок тобто... фасую. Там в інстаграмі можете подивитись, пилочок фасується в 50 грамові маленькі упаковочки, теж з... нашої торгової марки «Мед Полтавщини», пилок квітковий. Ну, я знаю, там вас і в гуглі можна знайти. І в гуглі, і в інстаграмі. Коротше, в соцмережах ви є. Так. Так, ну що, пішов я, друзі, куштувати мед. По пальчиками в кожну баночку попробую, спробую. Чи смачний у нас тут на Чутівщині мед. Все, Володь, я тобі дякую. Друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Подякуємо Вові, поставимо лайк за те, що він поділився з нами своєю, так сказати, відкритістю. Це дуже приємно, коли люди дозволяють познімати всі свої закроми. Все, Володь, дякую. Друзі, до нових зустрічей. Звертайтеся за медом до Володі. Всім бажаю успіху. Пока.